В Одесі відзначили День Збройних сил України. Керівники міста і області, депутати, військові, представники духовництва і одесити вшанували пам'ять воїнів, загиблих під час бойових дій на Донбасі. Люди поклали вінки та квіти до майбутнього меморіалу в сквері Небесної Сотні на проспекті Шевченка. Також присутні відзначили, що в наш час боротьби за збереження суверенітету та територіальної цілісності День Збройних сил має особливе символічне значення. Сьогоднішнє свято воно набуло в наш час надзвичайного значення для всього нашого народу і для суспільства. Адже наш народ перебуває в стані захисту своєї незалежності. Я як військовий, як керівник в нашому регіоні запевняю вас, що ми будемо робити все належне, щоб ви спали спокійно і наші кордони були захищені.